Вітаю, друзі. Ну що, давайте говорити про важливі речі. Давайте говорити про те, куди рухається країна. Хто її веде вперед? Верховний головнокомандуючий чи Блазень? А також про те, що у нас попереду і як нам вистояти. Про все це та інше будемо говорити з моїм колегою по 8-му скликанню, народним депутатом України, екс-військовослужбовцем, екс-спецпризначенцем Ігорем Лапіним. Ігоре, вітаю. Привіт, слава Україні. Героям слава. Ігоре, я впевнений, ти бачив виступ Зеленського перед дівчатами, коли він, розпушивши хвіст, розповідав, що фактично тільки завдяки йому тримається країна і світло є в кожній хаті. До речі, в тебе світло є? Я тобі зараз розкажу. Мене буквально щойно пропало. Щойно. Дивись, я тобі скажу так, це воно пропало тому, що Володимир Олександрович пішов пити каву. Поясню чому, щоб ти не думав, що я жартую, чи що це його визначення, коли у українців пропадає кава, це Зеленський пішов, пропадає світло, це Зеленський пішов пити каву, а коли у українців пропадає кава, це Зеленський пішов давати світло. Так от, зараз його пряма мова, щоб ти не думав. Часу на каву, на чаї. Розумієте? Так, на там 300 блогів на одну добу у мене просто немає. Ну, просто світла не буде. Ну, можна, звісно, бути класним блогером, ну, тоді все. Розумієш, тоді, коли світло зникло, все ж таки час на каву з'явився. Як тільки світло з'явилось, Зеленський відкинув каву. І от я коли думав про те, що це мені нагадує, ну, тому що ситуація, ну, скажімо так, геть не смішна, я згадав, це ж ці слова про те, що в нього часу нема навіть на чай і каву, це ж класика. Класика з казки Леонида Філатова про Федота Стрільця. Це калька руського царя. Пам'ятаєш, як там було? Вранці мажу бутерброд, відразу думка, як народ, і ікра не лізе вгору, і компот не л'ється в рот. Ну, відчуття, що малювали з Володимиром Олександровичем. Скажи мені, будь ласка, це в нього комплекс Наполеона чи комплекс царя? Чи він просто вже читає, що йому написали, чи знову несе якісь безглуздості, як йому, коли пам'ятаєш, Татаров вбивав в центрі Києва чеченців. Ну, то що це відбувається? Дивися, ну я з тобою повністю погоджуюся. Це дійсно комплекс царя, це не Наполеона, а саме царя. Бо Наполеон там трошки було пов'язано з революцією, а царя це, знаєш, це типу як Богом дана власть. І, до речі, сьогодні таку осану йому якраз співають. Нещодавно були заяви, там Кім сказав, що Зеленський 100% перемагає, бо він найкращий кандидат. Тобто йому там співають, і він живе в цій бульбашці, в цій ілюзії, що дійсно в нього впереді велике політичне будущее. Але я хочу сказати глядачам, що іноді він забувається і починає далі домовлятися з американцями, з ФБРом, щоб його не доганяли за цю корупційну складову, яку він наплодив в Україні. Бо ти знаєш, ФБР це ж не про перемовини, ФБР це про бабло. Ну але почекай, ти не правий. Голова переговорної групи Україна-США Рустем Умеров їздить в Штати, щоб домовлятися про розведення військ, гарантії безпеки, умови, контроль, моніторинг обстрілів, обмін полоненими. І тому, мабуть, зустрічався з представниками ФБР. Ну, інакше ж не може бути. Ну, в нього ж повноважені повноваження. Невже ця людина говорила з ФБРівцями про інше? Невже не ФБР відповідає за припинення обстрілів росіян по Україні, за розведення військ? Невже не ФБР відповідає за демаркацію лінії боєзіткнення? Що, ні? Що ти такий злий, Береза? Ну ти ж міг ж бути добрим, усміхненим хлопчиком. Я ж тебе пам'ятаю. Бути добрим, усміхненим хлопчиком, якщо б не була така в країні. І через це я розумію одне, що поки вони відправляють двушечку на Москву, країна нищиться. Оце я розумію дуже добре. Це я з тобою погоджуюся. Ну, але давай ми все-таки повернемося до твого запитання і до того сюжету, який ти показав. Ну, Павлін, ну, хвост розпустив, ну, перед дівчатками зарисувався, сказав, що він не має часу, там, на всякі блоги, на відосики. Він не має навіть випити часу кави, бо інакше не буде світла. Ну, от я хочу сказати, що в мене була така от нещодавно доба, де фактично 23 години за добу не було світла, там з переривами по 12 годин, там по 11, по 12 годин. І лише година було світло. Тобто я так розумію, що 23 години Вова Санич пив каву. Ну, якщо він 23 години пив каву, то, знаєш, то вже буде в тому, як в тому анекдоті. От, а не обасися, ну, десь так приблизно. Ну, але давай так, повертаючись зараз не до Вови Санича, а давай повернемося до президента. Тобто це президент
України, Верховний головнокомандувач країни виступає перед дівчатами, там, жінками, військовослужбовцями, ну, бачу, в формі там і так далі. Розумієш, і він починає розповідати, що від його волі залежить, чи буде в нас світло, ну, ще залишилось, так сказати, від його команди залежить, чи будуть надої молока. Я для себе особисто давно зробив висновок. Зеленський – авторитарний правитель в країні. Тому що він замкнув на себе все. Ну, скажи мені, будь ласка, от є Конституція, в ній є конституційні обов'язки президента. Бляха-муха, ну там не про управління урядом. В обов'язках президента немає поняття управління енергетикою, управління там тим сим. Це не твоє, вибач, собаче діло. Ну, я не знаю, як ще можна по-другому сказати. В тебе є національна безпека і зовнішня політика. Якщо в тебе сьогодні провалені всі ці напрямки, то, я перепрошую, а хто за це відповідати має? Якщо ти на себе замкнув всю повноту влади, то чого ти плачешся перед дівчатами, що ти не маєш коли бідника випити, бідоська? Ти ж на себе замкнув весь прикуп, то значить і вся відповідальність теж на тобі. Я нагадаю глядачам, що в нас на сьогоднішній день від того, що забрали Єрмака, нічого не змінилося в країні. Просто оце делегування повноважень на Єрмака закінчилося, деякі процеси Володимир Олександрович знову перемкнув на себе. От. Ну а пана Буданова повністю задовільняє офіс президента разом з подоляками, татаровими і іншою наволочю антимайдану. І, в принципі, нічого не змінилося. Але раз ми вже так заговорили за цю історію, що світла не буде і так далі, то я так розумію, що Кличко не при чому? Тобто, то не Кличко каву п'є, то Володимир Олександрович п'є каву. Ну, але знаєш, що мене прикернуло в цьому сюжеті? Мова. Знову в нього от це русський, да, правда, да, ага. Розумієш, оці вставочки такі. Тобто він далі ставить, знаєш, ну, як шпана з подворотні. Ага, да, от. Ти знаєш, я говорив з одною людиною якраз вчора після цього, верніше не так, ця людина говорила зі мною, вона мені зателефонувала і каже, а ти ж пам'ятаєш, коли Вова виступав ще в КВК, клубі веселих і кмітливих, в цих шкіряних штанцях і все інше? Я говорю, так, пам'ятаю, да. А тобі не нагадує це виступ капітана команди? Він зараз розважається. І оце найстрашніше. Замість того, щоб концентруватися на вирішенні проблем, він концентрується на якісь гучних заявах і обіцянках. Ну, наприклад, давай так, от відверто. Його заява про літаки. Ти ж теж чув, я впевнений. Україна має домовленості щодо постачання 150 винищувачів Гріпенів і 100 літаків Рафаель. На наш погляд, це найкращі літаки у світі. Це нові літаки. За чий банкет? Геніально. Дивись, от я не встиг тебе запитати, а де брати гроші на ці літаки? Він чомусь про це мовчить. Ну, це ж чергові 3000 ракет до кінця року, коли нема можливості їх зробити і грошей, щоб їх зробити. То на кого це розраховано? Я чому запитую? Тому що ще 18 листопада минулого року про відсутність грошей на французькі літаки написав Wall Street Journal і The Economist, а Bloomberg і Politico писало про те, що нема грошей на Гріпени. Притому найцікавіше, не лише у України. У французів нема і у шведів. А шведам взагалі чесно сказали, що гроші вперед і вже за 2,5 роки ви отримуєте перший літак. Перший, не всі, а перший. А взагалі це, якщо почати зараз фінансувати, за 10 років це можна отримати. Ти знаєш, ні, я пишаюсь оптимізмом Володимира Олександровича. Він вірить, що поки його друзі відправляють двушечку на Москву, поки його друзі обіцяють йти на фронт а йдуть в адвокатуру, поки його друзі шкуряють з країни і фактично міндічать і баканять гроші, країна вистоїть. Тож він в потенціал країни вірить. Але скажи мені, будь ласка, без всяких жартів, які літаки він розповідає, якщо сьогодні військові не забезпечені хімічними грілками, через що постійні обмороження? Ти чув, до речі, про це?
Да, я вчора читав, це Таня Ніколаєнко, це громадська антикорупційна рада, вони цю історію підняли на гора, і, чесно кажучи, я так дивлюся прогноз погоди. Сьогодні там в Києві, от зараз, в даний момент, там досить серйозний мороз, завтра теж мороз буде. Я розумію, що скоро десь там буде потепління, але справа в тому, що реально вони провалили цю історію, причому так якось, знаєш, ну я би сказав, так якось так дешево і сердіто, вони просто взяли в тупую, хакнули у військових цю тему. Я зараз поясню глядачам. Грілки – це хімічні грілки, які використовують військові, коли сильні морози. Тобто ми брали там під одяг, є там для, як кажуть, для зігрівання. Ви бачили, яка зима цього року і так далі. От, до речі, їх можна у тебе мікрофон виключений. Їх можна, до речі, їжу підігрівати за їхньою допомогою. Тобто, у нас були такі натовські набори, дуже прикольна штука. Ну, скажімо так, вона дуже хорошо зігріває. Тобто, грілку кидаєш навіть в спальник, і реально тобі просто тепло. Ну, але наші ушльопки, по-другому назвати не можу, цю всю історію провалили. От, і провалили за рахунок чого? Ну, я думаю, що тут цікава корупційна складова, і розслідування з цього приводу покаже. Значить, сенс ішов як? Тобто десь грілки раніше замовлялися, і ці грілки випускалися, якщо не помиляюся, постачалися по 37 чи по 36 з копійками гривень. Значить, 26 гривень, а він запропонував постачальник новий 18. 18, да. І, коротше, і йому заганяють гроші, тобто він фактично демпінгнув ціну, йому заганяють гроші, він замість 300 тисяч постачає там десь 26 чи скільки там, 10% він постачає і більш не постачає. А тепер саме головне, в зв'язку з тим, що грілок не вистачає, цей державний оператор тилу, значить, знову робить конкурси і знову хоче новий тендер, другий тендер. І, коротше, на новий тендер приходить цей приватний тилу, так він себе називає, та компанія, приходять ще раз, дають ціну менше 18, там 17 з копійками, і на них знову заключається контракт, незважаючи на те, що попередній вони не виконали. Ну, я не знаю, як це назвати, розумієш? Пацани реально мерзнуть, тому що я так само роблю збори, як і ти робиш збори, збираємо всяку фігню, яку, в принципі, могла би постачати держава, від турнікетів, там, кровоспинів і так далі. І тут питання з грілками, я щось думав, що воно, ну, якби закрите, бо це не є якийсь дефіцит, але вийшло, що шляпа. А давай я тобі покажу, що це не бізнес. А давай я тобі покажу, що це значно більше. І тут, знаєш, додаткова інформація. Пам'ятаєш так, запитання з зірочкою. Ти знаєш взагалі, хто постачав? Ти чув про це? От знаєш особисто людину, чи не знаєш? Бо я тобі розкажу. Знаю, що це приватний оператор тилу, контора називалася. Вроді, слухай, це ТОВ, приватний оператор тилу. ТОВ ПОТ, який там не є виробником цих грілок, але має поставити хімічні грілки виробництва ТОВ «Імекс-Макс». А хто за цим стоїть? Анатолій Родзинський, харківський депутат, барабанний дріб, від ОПЗЖ. І от журналістка Юлія Кирієнко, до речі, дала йому таку характеризацію, я зачитаю. Як мені охарактеризували його харківські журналісти, просто чорт, якого свого часу став відомий десятками схематозів щодо банкрутства ФОПів. До речі, про це писав і Ігор Черняй, з яким я був познайомився. Це харківський депутат міськради, який склав повноваження, бо воює. Це, до речі, для розуміння. І оця фірма, яка пов'язана з Родзинським, під час тендерів суттєво знижала ціни з порівняння з іншими виробниками з 26 гривень до 18. Навіщо це зроблено? Є межа собівартості, далі просто неможливо. І коли він пересік ту межу, всі інші відкололись, а він не забезпечив. Чемпіон. А тепер додамо сюди найголовніше. Від якої партії цей депутат? Я тільки що казав, не згадаєш? Ну, ОПЗЖ. Тоді скажи мені, будь ласка, якщо це не диверсія в інтересах Росії, то що це? Бо відсутність грілок, я можу сказати, призводить до проблем з обмороженням, а далі до ампутації кінцівок, пальців. Це проблема. Це не просто, а особисто сьогодні, коли проблеми з кількістю особового складу, з якістю його, ще і така додаткова історія. Я не вірю в випадковість, збіг обставин. Я не вірю в збіг обставин геть. Тому що коли представник ОПЗЖ робить так, що український воїн залишається без хімічної грілки, до речі, у нас були грілки, які ми навіть в талани засовували. Це такі пласкі, ти ламаєш їх, все.
І я вам хочу дуже тепло. І це не на 20 хвилин, не на 5, це декілька годин. Воно працює, і це дуже добре. Так от, коли представник ОПЗЖ так робить, скажи мені, будь ласка, що далі повинно статися? От що повинно статися? Ну, як мінімум, зараз мають бути арештовані представники, які проводили тендер, в тому числі, бо справа не лише в тому, хто займався розводняком, да, тобто ОПЗЖист, який там демпінгував ціни, але і ті, хто проводили тендер, і, зокрема, віддали перевагу в другому тендері тій самій конторі, яка вже не постачала перший раз. Тобто, в цій ситуації, я думаю, що мають бути заарештовані всі учасники процесу, і новий міністр оборони Федоров разом з тими всіма причиндалами, які зараз туди прийшли, там, до речі, зайшло радників, порадників, там і Чмут знову зайшов радником. Якщо я не помиляюся, там і Стерненко в нас є, хто там ще, я вже забувся вже всіх, там, коротше кажучи. Ну, суть не в тому. Суть в тому, що є багато радників і є громадська антикорупційна рада. Я думаю, що в прізвища, я завжди казав, і Таня Ніколаєнко, яка писала цю історію, теж казав, в кожної проблеми є прізвище, ім'я по батькові. Особливо, якщо це стосується військовослужбовців, бо це ж Міністерство оборони, в тому числі і ті тендери, і ось ці речі контролювалися. Тому якраз от зараз саме час не просто з обшуками зайти, а просто йти з арештами, і зразу державна зрада, від робота на окупанта, на ворога, тому що це є підрив обороноздатності країни за рахунок ось цього саботажу. Оцей кейс, якщо взяти зразу, оформити правильно в ключі державної зради і роботи на ворога, а не розповідати там про корупцію, бо про корупцію ми вже бачили. Про корупцію завтра під заставу і за кордон. А от таким от макаром, я думаю, що це було би знаково. Причому стаття державна зрада, це зразу СБУ, підслідність, СІЗО СБУ, там, де Коломойський сидить. І по державній зраді вони будуть роками просити зміни запобіжного заходу, але вони будуть сидіти в СІЗО. По крайній мірі, так би мало би бути в правовій державі. Я вже не кажу про моє бажання по закону воєнного времени, але нема такого, на жаль, закону воєнного часу в Україні. Ну, в нас є як обтяжуючі вони обставини, а такого спеціального закону для швидких рішень, на жаль, нема. Я можу про це пошкодувати. Нехай там, навіть мені там будуть зараз закидати, ну ти ж юрист, ти ж правозахисник, що ти маєш на увазі? У нас же ж верховенство права. Так, я погоджуюсь, у нас верховенство права. Але в нас ще є така історія, яка називається посилення кримінальної відповідальності, скоєної за в період воєнного часу, розумієш, воєнного стану. І все. І тут можна виплітати будь-що. Але я думаю, що як мінімум, от я вже можу сказати 3 позиції, які мають бути заарештовані. Да? Тобто той, хто в ДОТі підписував цю історію, хто взагалі їх допустив до участі в тендері не з закритим першим тендером, розумієш? От. І оце, що там зараз логісти потім їздили, тобто служба логістики, вони їздили по всім частинам, які зараз не на передовій, вилучали там, просили в них там грілки, щоб передати на передову. Розумієш? Ну це ж бляха-муха. І знову ж таки, а хто з них, розуміючи цю ситуацію, звернувся до правоохоронних органів? Тобто вони прикривали чиюсь жопу, в них не вистачає грілок, вони це бачили, що їх не вистачає. Вони бачили, скільки вони законтрактували. Чому вони же не звернулися до правоохоронних органів з заявою? Чого ми ждемо, поки журналісти щось знайдуть? От чесно кажу, я не можу зрозуміти. Тобто з їхньої сторони це злочинна недбалість. Так, ну а по-другому ніяк. Якщо ми будемо зараз трішечки вагітними, ну то ми так не розродимося, знаєш. Тобто жінка або вагітна, або не вагітна. От в даному випадку я відношу до цього так. Дивись, Міністерство оборони – це взагалі якась суцільна або зрада, або корупція постійно. У нас були яйця по 17 гривень, у нас були браковані міни, у нас були, величезна кількість тендерів, заяв, які ставлять більше запитань, ніж відповідей. Але от зараз ці хімічні грілки, особливо під час морозів, це взагалі питання, я погоджуюсь з тобою, це держзрада. І хоча хтось скаже, хімічні грілки, що там може бути? Це може сказати людина, яка не знаходиться на позиції і не розуміє, про що йде мова. Бо наслідок – це навіть не десятки і навіть не сотні обморожених кінцівок у наших бійців, які можуть ампутувати. Бо це необхідно, на жаль, щоб рятувати життя. А це і інвалідизація, яку ми будемо бачити, якою можна було б уникнути. І коли ми бачимо, як українські солдати через подібні дії вибувають зі строю,
при недостатній комплектації підрозділів ЗСУ, то вибачте, ну це злочин. Це відвертий злочин. Я запитав свого знайомого СБУшника, з яким старі стосунки з 14-го року ще. Я кажу, скажи, будь ласка, що от ви прийдете до цього депутата? Ти ж розумієш, що відбувається? Говорить, я добре розумію. Але я розумію, що потім вони, ОПЗЖисти, прийдуть до Арахамії і скажуть, давайте так, ми ще за 2 закони взагалі всією фракцією проголосуємо, але ви нашу людину не чіпайте. І все. І в розмін все піде. Я кажу, да не може такого бути. Ти побачиш. Я кажу, дивись, ну так не можна, просто не можна. Бо не представники ОПЗЖ тримають оборону, не представники ОПЗЖ боронять Україну від росіян, не представники ОПЗЖ сьогодні не дають їм захопити Україну, а українські солдати, які страждають від дій, преступних дій, злочинних дій. І він мені каже, ні, ну це ми з тобою розуміємо, але влада сьогодні не в тебе і не в мене. Я навіть не знаю, як це коментувати. Я можу трішечки прокоментувати цю історію, знаєш, з точки зору такого собі Єфремова. До речі, чуєш, Борислав, іде ехо, я чую в наушнику, що я сам себе чую. Ні, я тебе не чую взагалі, еха немає. Добре, окей. Значить, я тобі зараз розкажу історію, яка відбувалася дуже давно, і вона відбувалася саме в 19-му Вибач, а можна я поставлю одне запитання нашим глядачам? Друзі, от ви дивитесь зараз ефір. Ми дякуємо вам, що ви не забули поставити вподобайку або файник на каналі Ігоря Лапіна. Ми дякуємо вам, що ви активні і не пасивні. Дякуємо, ну дійсно, це важливо. По каналам потрібна підтримка, особливо зараз, такий важкий час. Свій до свого по своє. Або ми допомагаємо один одному, або нам всім швах. Тому поставте вподобайку. Прокоментуйте, поширте відео, підпишіться, але напишіть в коментарях ще одне. Те, що ви напишете, ваші думки добре, те, що ви напишете, звідки ви дивитесь теж. Як ви вважаєте, ця ситуація з грілками? Це злочин чи недбалість? Напишіть на вашу думку, це навмисний злочин, диверсія, або недбалість. Може ми з Ігорем просто загнані, як люди, які служили, і просто сприймаємо це як дуже вороже. Але напишіть ви, як ви вважаєте. Дякую. Ігор, так що ти про Єфремова хотів сказати? Хотів сказати про Єфремова тобі історію. Єфремов – це, хто знає, хто не знає, голова Луганської ОДА, такий собі Олександр Єфремов, тупо сепар. Ну, це я так по-простому, це моя оцінка його дій, які відбувалися в 2014 році. Ну і, коротше, того сепара хапнули і посадили в СІЗО. Так от, ти зараз згадав про ОПЗЖ, а я якраз в цьому ключі згадав історію з Єфремовим. Його в липні місяці 19-го року просто-напросто випустили з СІЗО, потім з подальшому зняли запобіжний захід, і він зараз собі спокійненько живе в Росії, і тут па-ба-ба-бам. Офіс Генерального прокурора повідомили, що Єфремов перебуває в статусі обвинуваченого за низкою статей. Але в чому проблема? Проблема в тому, що не передали з того суда, наскільки я пам'ятаю, Старобельського, матеріали, і па-ба-ба-бам. І тепер вони шукають, вживають заходи для пошуку додаткових джерел отримання копій тих втрачених матеріалів, які зараз під окупацією. І тому вони не можуть зараз судити Єфремова, в тому числі заочно засуджувати і так далі. Тобто ти розумієш рівень трендіця. От ти зараз сказав за ОПЗЖ, а я згадав за Єфремова липень 19-го року. А скажи мені, будь ласка, що цей договорняк не відбувся ще тоді. Що ОПЗЖ буде підставляти своє мужнє плече слугам народу, і про це була домовленість дуже-дуже давно. І тут я з тобою погоджуюсь в тому ключі, що можуть так само рішати, а ви нам цього відпустіть, а ви нам того відпустіть і так далі. Тому що слуги народу вже давно не мають своєї монокоаліції, вони повністю опираються на ОПЗЖ, і як казала буде колись Юлія Тимошенко, не в прилічному обществі буде згадано, але це ж ширка. Це реальна ширка. Я зараз не про наркотики, а я про широку коаліцію слуг народу та ОПЗЖ. Ну, отак от. І історія з Єфремовим якраз тут є показова, що вони про це ще домовлялися ще ген-ген-ген з 19-го року. А щодо того, що наші солдати на передовій гинуть і від обморожень також втрачають здоров'я, і ми таким чином маємо проблеми, в тому числі з особовим складом на фронті, то я хочу сказати, утилізація патріотів, вона якраз працює разом з такою тезою, яку сказав в свій час Путін, денацифікація, знищення патріотичного населення. А я перепрошую, а в нас на фронті хто? У нас на фронті патріотичне населення. Ну от якщо вони будуть без ротацій, як казав Зеленський, без достойних ротацій, без відпусток, без демобілізацій, без грілок, без мін, без снарядів,
Ну, це якраз і є державна зрада в контексті зрада інтересів країни. І от Володимир Олександрович, будучи верховним головнокомандувачем, який відповідає за національну безпеку, мав би тут поперед всього паровоза біжати і розповідати про те, що таке державна зрада, його підвладній структурі, яка називається Служба безпеки України. Бо це їхня відповідальність. Я взагалі не можу зрозуміти, чим нас займається реально контррозвідка в конторі. От серйозно, по таким речам от вони взагалі не відпрацьовують наперед. От я вважаю так. Ну, але то мої думки. Дивись, але поки Володимир Олександрович займається другим, він виступає і одночасно лунають дивні заяви. Наприклад, Віталій Кім, голова військової адміністрації обласної Миколаївської адміністрації, робить заяву: Зеленський виграє вибори після війни. Він кращий кандидат на посаду майбутнього президента України. Я думаю, з якого переляку взагалі зараз про вибори? Що в них там відбувається? Хоча, враховуючи, що Кім всі заяви робить тільки з узгодження з Офісом президента, коли йому сказали заткнути пельку, він зник з інформаційного простору взагалі. Ти ж бачиш, декілька років його не було. Потім його витягнули до Мосійчук, це найкращий маркер, офіційна пропагандистка Офісу президента. Зараз він робить наступну заяву. Люди важливіше за території, треба там погоджувати, ще щось. Тепер ця заява. Я, може, не звернув би увагу, але трохи раніше творець «Корабельної сосни» і «Подута тумач», віце-спікер Верховної Ради Корнієнко, зробив таку заяву: проведення виборів в Україні коштуватиме приблизно 6 мільярдів гривень. Це заявив «Слуга народу» і віце-спікер України, і, до речі, голова партії «Слуга народу» Олександр Корнієнко. За його словами, з моменту останніх президентських виборів прожитковий мінімум та середня зарплатня зросли, а деякі показники взагалі подвоїлися. Тому треба багато грошей. Слушай, я вибачаюсь. А що, вибори хтось об'явив чи що? Чому тема виборів постійно пропрацьовується владою? Попри всі офіційні заяви, що Зеленський та слуги до них не готуються. Точно не готуються? Ой, братику, як вони не готуються? Як вони вже на себе взяли зобов'язання весною провести референдум і в цьому 26-му році ще й провести вибори. Ну як вони не готуються? А я тобі скажу, що про заяви Кіма тут нема що говорити. Кім почав накривати лайном Марченка, почав розповідати, що Марченко ніколи не керував обороною на півдні. Коротше кажучи, він вже зараз просто-напросто відтанцьовує свій номер, бо дуже хочеться в майбутній список. Чи готуються слуги, чи не готуються? Я вже казав неодноразово, що саме «Слуги народу» є ініціаторами зміни до Виборчого кодексу, який ми з тобою голосували, до речі, і хочуть зробити закриті виборчі списки. Ну, тобто вам показують 5 прізвищ, а далі коти в мішку сидять в тому списку. Десь так приблизно вони до цього готуються. Яким один із таких котів в мішку, яких може навіть в перші рядки і не включать? Ну, я щось так думаю. Хоча, може, і включать, в принципі, мені там по барабану. З приводу виборів, не виборів, я розстрою Кіма і його аналітичний ум з приводу найкращого кандидата на президентський пост Володимира Олександровича Зеленського. Я тобі зараз скажу одну річ, її ще ніхто не казав, але я вже скажу. Не буду називати область, щоб не палити контору. Просто не буду називати область. Але у разі виходу в другий тур Зеленського і Залужного, бо поки що в цій області лідирує, так би мовити, не Буданов, так? То я тобі скажу, от якщо тебе цікавить, перетікання голосів до другого туру. Наприклад, голоси Порошенка з всіх, я зараз там всього там не буду розказувати, але щоб ти розумів, наприклад, до Залужного перетикає з 37 до Залужного перетікає 29, а до Зеленського перетікає 1. Інші не визначились, розумієш, да? А хоче тобі, хто тебе ще цікавий? Буданов, да? Давай Буданов. Ну, давай, раді інтересу. Вони ж роблять ставку на операцію або приємник, або неприємник і так далі. Це область не Західна Україна. Я тобі зразу кажу, щоб ти розумів. Тобто це за Західну Україну там взагалі нема мови. Я кажу тобі дуже цікава історія. Ну, наприклад, Буданова з 34, умовно кажучи, голосів, 27 переходить до Залужного і тільки 25 до Зеленського.
Хто тебе ще цікавить? Давай, задавай. Юля Я Тимошенко. можу сказати, Ю- наприклад, дай- Львів, я Дай можу- Юля Тимошенко, тому що ладно, я називав там Буданов воєнний, якби логічно, да? Окей, Юля Тимошенко, наприклад, з кожних 32 голосів до Залужного 27, до Зеленського, скільки там, так, Тимошенко 4. А один не піде на вибори. Це розумієш, а Притулу не хочеш почути? Ну, давай. А я тобі зараз ще Притулу зараз заряжу. Так, стоять. Так. Вот, є. З кожних там 12 людей, да, до Зеленського перетікає, так, чекай, Притула. Зараз, так, 12 людей, до Зеленського 4, до Залужного 7. Ну, дивись, при всьому цьому, наприклад, я от дивився зараз дуже цікаві розклади по Львівській області. Там Андрій Іванович Садовий, та злі язики з його оточення розповідають, домовився, що там з одною з політсилою, що вона буде, ця політсила, його підтримувати на місцевих виборах, а він буде підтримувати їх на виборах в парламент і президент. Ну от, якби вони там все порахували, і я от бачив останні соцопитування, там є такі, що от так може бути, але як тільки Залужний стає кандидатом, то картина змінюється кардинально. І щось вона не на користь ані Садового, ані тої сили, з якою він домовився, ані на користь. Подивимось, давай подивимось, але дивись, от ти ж бачив останні соцопитування. Воно показує, довіра к Володимиру Олександровичу збільшується від дня до дню. Я не знаю, надої так на селі не збільшуються, як збільшується довіра. Більше того, як тільки довіра зросте до 146%, вважаю, час буде все ж таки до ліка святих представити Зеленського. Але якщо без жартів, після інформації про високий рівень довіри до Зеленського, всі помітили, що в інформаційному просторі, зокрема в телеграм-каналах, які афільовані до Офісу президента, знову просуваються вкиди щодо генерала Залужного. Системно, за бенефіти, за грубі гроші, послуги або посади і членство в майбутніх списках на виборах масово розповсюджують бруд, спрямований на дискредитацію Залужного. Саме Валерія Залужного. Тепер до цього підключилися зараз і Наталка Мосійчук з Юрієм Березою. Зразу скажу, це не мій брат, тьоска. Так, мені постійно закидають, що ви кинули хлопців біля Іловайська. Я ніколи не був в Іловайську. Як, ви ж були комбатом Дніпро-1. Я говорю, це не я, це Юрій Береза. Та ну, що, брат? Я говорю, ні, навіть не однофамілець. Але буває. Так скажи мені, будь ласка, те, що ми зараз спостерігаємо, і окрема історія от у Мосійчук, коли було накинуто така інформація, яка, м'яко кажучи, не відповідала дійсності. Так це вибори чи є інша якась причина? Дивися, як мінімум, вони розуміють, що навіть ще нічого не говорячи, що йде в політику, але вони вже бачать, що реально Залужний Зеленського рве. Да? Тобто, причому рве як тузик грілку. Це так, по-простому. Дивіться, вкид і це інтерв'ю Мосійчук. Я в себе коментував, хто не бачив, хто не чув, але я можу зараз коротенько пройтися по цій історії. Отже, що сказав Юра Береза? Що мене, перепрошую, вкурвило? Вкурвило мене те, що він почав розповідати, що будучи народним депутатом, я їздив і питання, хто розмінував Чонгар, це маніпулятивне питання, але я там бачив 4 бригади, коли було при Порошенку, і хто ж дав наказ їх прибрати, ці 4 бригади, які стояли на Чонгарі. Бо міни, то розмінування це таке, знаєш, як каже Мосійчук. Це маніпулятивне питання. Так Юра почав розповідати про ці 4 бригади, і мене, чесно кажучи, це трошки вкурило. Чому? Тому що якби я не знав би, то я, можливо, би промовчав би. Але я знаю точно. По-перше, дивися. Питання розмінування Чонгару не маніпулятивне, а основне в цій історії, тому що воно не давало би можливості прогулятися через наші позиції в тому числі. Далі. Якщо Юрій Береза каже, що там було 4 бригади, і нібито так, знаєш, і то натякаючи, що Залужний їх звідти забрав, то, по-перше, я хочу задати запитання своєму однофракційщику по парламенту. Юра, а назви номера цих бригад. Трандєць, це ж не мішки ворочать. Назви номера, і ми перевіримо,
що то за бригади, хто ними командував, хто їм дав такі накази. Але знаєш, що вся херня? Не було ніколи там 4 бригади. Я розмовляв з 95-кою, навіть і це. І, до речі, в 95-ці тоді на Чонгарі стояли батальйон, в якому Сашка Погребиський 13 служив. батальйон. 13-й бар, який створював особисто Михайло Забродський. Це його було взагалі там, він над ним трясся, тому що він був один з найефективніших і найпоказовіших. Так от, дивися, перше, ну давай тако, на кінець каденції Порошенка біля Чонгара був тільки один батальйон. Але цей батальйон був посилений артою, стволкою і реактивщиками. Причому розміщати там багато скупчення військ не було сенсу, бо росіяни з тої сторони артою би доставали би. Тому ніхто там біля самого Чонгара ніколи не розміщав ніяких бригад. Там дійсно було заміновано раз, два, три. Мало того, окрім замінування мостів, там ще була, я не пам'ятаю, як то село називається, дамба. І в разі кіпіша мала би підірватися дамба, і росіяни все рівно мали би потонути в цій історії, але ми зараз не тільки про те. Отже, назвати бригаду... Маленька правка. Там мінування було в 3 лінії. Там неможливо, там навмисно так зробили, що неможливо пройти. І там система фактично хвилі, вибухової хвилі, яка б спрацювала в будь-якому випадку. Тому коли хтось каже, що це було розміновано заздалегідь, це, м'яко кажучи, не відповідає дійсності. Ну, далі, дивися, тобто накопичувати велику кількість військ в зоні ураження з боку Росії, російської арти, не мало сенсу, бо Чонгар і вся та територія були заміновані. Далі, окрім цього, в мирний час, а в нас до 24 лютого 22 року, війська можна було розміщати виключно або в пункті постійної дислокації, або максимум на полігоні. Тому я бачу цю історію як відпрацювання провладної історії, спочатку розмити, а потім перекласти відповідальність на військових. Ну і саме головне, я хотів би просто-напросто сказати, що дозвіл на застосування військ, а це і підрив мостів, і зайняття бригадами смуги оборони, згідно плану, увага, розробленого Генштабом, бо такий план був. Так от це все акцептує саме Верховний Головнокомандувач, даючи дозвіл на застосування військ. Бо без цього це тюрма. Підрив мостів – це тюрма. Це перевищення службових обов'язків. Я хочу нагадати одного з комбригів ТРО на Дніпропетровщині за те, що він, готуючи лінію оборони, десь там зайшов на приватну територію, по ньому до сих пір йдуть суди. Але саме цікаве ще інша історія, про яку мовчить Береза. А ти пам'ятаєш, коли призначили Залужного? Ну, я нагадаю глядачам, його, якщо не помиляюсь, призначили, по-моєму... Восени 21-го року. Так, точно, в вересні 21-го року, тобто фактично за 5 місяців до повномасштабного вторгнення. І тут в цій історії, знову ж таки, розуміючи наказ Зеленського про розмінування Чонгару, бо це наказ був саме Зеленського, Верховного Головнокомандувача, вояки не будуть цього робити без наказу зверху. Ну, розумієш, да? Тобто, ну як тобі, солдат-сапер, якому до останнього моменту було в задачах тричі провіряти мінування і тричі на добу перевіряти, щоб провода не були перерізані, там перебиті, да? І тут він ні з того, ні з цього починає розміновувати? Ну, звичайно, ні. Тобто має бути наказ. Так от наказ на розмінування, ми пам'ятаємо історію. Шатли в Крим, Єрмак, Верещук і так далі. Це все було від Зеленського. Але, цікаве, правду сказав, бачиш? Підтверджую. Так от, але саме цікаве, що зробив Залужний, розуміючи ризики цієї історії, він завів 59-ту бригаду і завів її туди на Олешки. Ну, розумієш, так? Да? Чому? Тому що, ще раз наголошую, 59-ку можна було заводити на полігон, але не можна було заводити далі. І Залужний, навіть незважаючи на це зробив. А ти знаєш, що через це влаштував Зеленський? Ну, кіпіш, напевно, я так думаю, бо я трошки знаю. Була заява, і це він волав, це було на ставці, це всі бачили, багато, всі бачили, і навіть, скажімо так, персонал, який там працював, він волав: ти що, хочеш, щоб там було, щоб долар став по 100? Я верховний, я приймаю рішення. Саме такою мовою. Да. Тому, щоб ти розумів, це не жарт. Більше того, по всім рішенням, які Залужний тоді пропонував, а Залужний з Резіковим тоді взагалі принципово на ставці сказали: треба вводити негайно військовий стан, негайно запроваджувати мобілізаційний режим, евакуаційний режим.
Що було сказано? Ні, я верховний. Так от він тоді волав по всім намаганням перемістити всі взагалі підрозділи будь-куди. Зеленський орав, це викликає ще паніку. Вони будуть перелякані, долар буде 100. І це, до речі, дуже дисонує з заявою Тіма, який каже, люди важливіші за території. Може, люди важливіші для когось, але для Зеленського, схоже, курс бакса був важливіший за людей, бо інакше б була проведена евакуація. Ну так от, продовжуючи нашу з тобою історію із приводу 59-ки, це інформацію легко перевірити. Залужний за це вигріб, як то кажуть, крики і воплі, ми це з тобою знаємо. Ну, але мене зараз, знаєш, що я на це дивлюся, з точки зору, знаєш, як цинічно, як політтехнолог, я себе завжди називаю політтехнолог, самоучка, да? Окей, ну не зовсім самоучка, але тим не менш. Значить, що відбувається? Ну, давай говорити відверто. Громадськість критикує Зеленського. Да? От ми з тобою теж накидаємо Зеленському, що він там раз, два, три, чотири, п'ять, ну, заслужено, але ми накидаємо, правда? Зеленський ганяється за Петром, ну, в нього там зранку він просипається з іменем Петра на устах і засипає з вечора, напевно. Але суть не в тому. Але зараз всі так дуже чемно почали в один свісток дудіти і накидати на Залужного. А в цій історії в мене одне запитання, а хто кінцевий бенефіціар цих всіх речей? Да? Тобто, ну, Зеленський заслужено, понятно. Петра він ненавидить, понятно. Залужного прибирають як конкурента, ну, теж понятно. А кого не чіпають? Ну, в шоколаді в нас тільки один – голова Офісу Президента. Голова Офісу Президента Кирило Буданов, який прикрив своїми погонами спрута, побудованого Єрмаком. Там тільки один Татаров з Подоляком, що варті. Розумієш, да? І от я тут би, можливо, далі би і не залазив би. Але ж, ти ж пам'ятаєш, коли до нас приїжджав керівник ЦРУ, коли до нас приїжджали західні партнери, казали, Володимир Санич, війна буде, рийте окопи. Що казав Володимир Санич? Ну, ваша розвідка хороша, але в нас тут більш зрозуміло. І ось я, увага, почав просто розбиратися. А хто ж то в наша розвідка, яка переконала Зеленського, що війни не буде? Хто ж та наша розвідка, яка краща, ніж те ЦРУ, яке тут так на паніки розказували рити окопи? А де сьогодні ця розвідка, яка розповідала, що війни не буде? Ну, фактично, це ж як? Підставили Володимир Санича? Чи це був договорньок з Володимир Саничем? Ти знаєш, якби сьогодні в нас посол України в Сербії сидів би в казематах, то я би сказав би, ми знаємо прізвище цього розвідника, який переконував Верховного Головнокомандувача, що війни не буде. Мене цікавить, а які доповіді готувалися з приводу ймовірності вторгнення? А мене цікавить, які доповіді Служба зовнішньої розвідки і Головне управління розвідки готували для РНБО в рамках вивчення загрози вторгнення з боку росіян. Я тобі більше скажу, можливо, ти знаєш чи не знаєш, але от ти знаєш, нещодавно кримінальну справу порушили проти прикордонника Дейнеки, да? От я до нього відношусь дуже-дуже негативно. Ну, реально негативно. От це контрабаси, от це от все, сигарети, ну, от це вся фігня. Я ще більше знаю, колись, може, в нас буде з тобою ще програма, про ньому теж проїдемося. Але я знаю точно і іншу історію, що саме він доповідав, бо прикордонники на лінії, на кордоні, вони ж, ну, ти ж розумієш, да? Тобто оперативна інформація збирається, прослушка і так далі, і вони тричі доповідали, що Москалота розгортає війська. Мало того, на напрямку, Чорнобильському напрямку, Москалота гатила гаті, загачували, ну, цим деревом, лісом, щоб можна було більш ширше заходити на територію України. І про це доповідали прикордонники, і в тому числі той Дейнека. Я думаю, що він колись, можливо, і дасть такі покази. От. Але справа не в тому. І мене знову ж таки питання, а чим займалося РНБО? Справа в тому, що, а хто формує порядок денний на РНБО? Ну, допустим, президент, зрозуміло, він голова держави, він може сказати так, оце питання і оце питання включіть. А остальні, хто готує питання, які треба розглянути? А де сьогодні Данілов? Так от, ти знаєш, я от почав ці речі вивчати, і я дуже багато цікавого дізнався. Я дізнався багато цікавого, що на РНБО доповіді ці заносилися про розгортання військ і ймовірність вторгнення. І я навіть знаю, хто найбільше всього кричав. І, до речі,
Хочу сказати, не Зеленський. Спочатку не Зеленський кричав. І ще одна історія. Ти ж кажеш, ми з тобою говоримо про любе переміщення військ в період мирного часу має бути або за наказом Верховного, або має бути, ну, відповідно, акцептування тих всіх планів, які розроблені Генеральним штабом. А чий наказ виконав Монастирський, коли дав команду вивести Нацгвардію з Гостомеля? Бригада Нацгвардії ж виводилася не головкомом Залужним, правда? Її ж виводили, це ж підпорядкування МВС. То чий наказ він виконував? А де зберігається цей наказ? Коротше кажучи, братику, як я заліз в цю історію з розвідками, я, відверто кажучи, охренів. Як колись казав цей Матіос, да, Калнишу в інтерв'ю, я охренів, Валера. Так от, друже, там просто трендець. І після цього керівник розвідки просто тупо його хавають послом куди? В Сербію. В принципі, могли і в Білорусію, різниці нема. Тобто його ховають за дипломатичний імунітет і відправляють з України з глаз долой. А хто в нас займається зовнішньою політикою? Володимир Олександрович, то скажи мені, будь ласка, колишній голова СЗР і ті всі розвідники, які доповідали Зеленському про вторгнення, якщо їх не покарали, а дипломатичним імунітетом відправили за кордон, то значить Володимир Санич в темі і в долі. Ну раз він їх рятує, значить він і в темі, і в долі. Ми пригадуємо історію Кирила Буданова, який з дружиною напередодні вторгнення поїхав нам на роботу, забрав її, вони готувалися до війни, і вони давали інтерв'ю таке, і Буданов, там, і дружини його розпитували і так далі. Тобто свою дружину ти попередив. А я вибачаюсь. А людей з Бучі попередити ніхто не хотів. Ну, зараз ми не будемо згадувати ту Василєвську Смаглюк кончену, яка казала, цивільні сидіть по будинкам, по домам, бо росіян цікавлять тільки військові, вам нічого не буде. Ну, то й дехто досидів до зв'язаних рук і пострілу в потилицю. Але ще раз наголошую, ми ж бачимо, що наш голова ГУР, колишній сьогоднішній очільник Офісу Президента, дуже такий, ну, медійна особистість. Я не замітив в нього на сторінці попередження народ. Ну, рішення влади таке, але я як розвідник от свою сім'ю евакуйовую. Там, на роботу і так далі. Неважливо куди, вивожу. Я Тобто, взагалі я не бачив. але ж тоді вивезли і міністри, і депутати, і багато хто іще. Вони вивезли всіх. Ні, це ж не є ДБР свалило, ще раз кажу, вони посвалювали всі в франківські, ужгородські, львівські котли, розумієш, а потім приїхали і почали розповідати, що ми ж, оказується, не так воювали. Розумієш, ми не так готовили оборону, бо я ще раз нагадую, в Дніпрі якраз таки командира бригади служить за те, що він там десь на цивільну територію почав якісь там рубежі готувати. Я там не влазив в деталі справи, але я знаю, що така справа теж є. А я ще знаю справу, що за підняття води в водосховищі, коли русаки потопли там вздовж Ірпіня, річки Тетерів, от, то коли русаки потопли там і позагрузали і так далі, то за підняття води в той період ще й порушена є кримінальна справа за нанесення збитків екології. Ти уявляєш масштаб звіздеця, який відбувався в країні? І сьогодні вони героїчно починають накидувати на Залужного на вентилятор. Повитаскували того ж самого Березу, я не знаю звідки і так далі. Ну він же ж не ходив ні на яке інтерв'ю. Ну подивися за останній період, зайди на його сторінку в Фейсбуці, подивися, що він там, що коли коментував. А тут же повитягували, бо дуже вигідно. Дуже багато, я розумію, що ті, які служать, сьогодні не можуть багато сказати, бо ну якби зв'язані там професійною етикою. Але зараз є багато військових, які позвільнялися і реально позабувалися, хто ж здав Маріуполь. А як так вийшло, що Маріуполь різко став в оточенні? А я ще більше розкажу. А як так вийшло, що на прорив блокади в Маріуполь деякі побратими просто-напросто не пішли? Я знаю цю історію, в мене малий займався організацією цієї шляпи, де на трофейній техніці, на трофейних танках і БМП мали йти на прорив блокади Маріуполя. Я дуже багато знаю цих всіх речей, не з книжки прочитавши, розумієш, а спілкуючись з побратимами. І сьогодні люди, яким було віддано наказ скласти зброю і здатися в Маріуполі, сьогодні деякі з них забулися цю історію, хто їм цей наказ дав. І починають виходити, і от Залужний не так воював. Він нас розхерачив в стіну лінії Суровікіна. А ніхто не хоче згадати, а хто приймає рішення про напрямок. Ми ж пам'ятаємо, що скільки було запропоновано напрямків контрнаступу України? 5.
5 варіантів було. А хто дав команду переїжджати на Кринки? А хто дав команду віддати декілька бригад з напрямку контрнаступ на порятунок ситуації і відбиття позицій в Бахмуті? Ні, ну давай зразу скажемо, що це сталося тільки тому, що Сирський сказав, вибач, мені треба. І йому віддали, послабивши наступальні можливості України тоді. Тому що контрнаступ готується з врахуванням всіх сил. А коли в тебе забирають третину і віддають іншому, а в тебе все розписано, то якось дуже складно наступати. Ну там ще й друга історія була. А хто не знав про напрямок контрнаступу? От хто з росіян ще не знав? Там достатньо було сфотографуватися біля техніки розмінування. Його піарили, ти пригадай, тоді вийшов тоді, я пам'ятаю, спочатку Залужний, потім Шаптала, і попросив завалити всіх хлебало, припинити розповідати, бо тоді всі... А твоя любімочка Міністр вийшла... оборони, президент, Безугла, вони всі волали про Подоляк. Їх попросили, ви можете не розповсюджувати ніяку інформацію. А вони вже там піарились, вони вже бачили. Тому що кава в Криму затмарила мізки. Або те, що в них замість мізку. Ну, я за твою любімочку нагадаю глядачам, хто бачив, хто не бачив, вона поїхала якраз тоді в Магуру, сфотографувалася біля техніки розмінування. Ну, а російським осінтерам залишилось тільки зрозуміти, а скільки ж в нас такої техніки без розмінування специфічної західного зразка було і в яких бригадах вони були. Ну, і місце розміщення бригади. Все. Тобто ми можемо зрозуміти, що потенційно контрнаступ готується там, де є готові розміновувати. Да? А так як в нас була розрекламована одна із бригад, які мали брати участь саме в цій історії, а саме Магура, ну і якраз Залужна пішла, фоточку зробила, а потім розповідали нам, що ви не так все розумієте, не так все однозначно. Розумієш, оцей їхній сраний піар, він багато біди наробив не тільки на контрнаступах. Ти ж подивися, ми відновили таку-то ТЕС, хоп, завтра опять прилетіло. А в Харкові з електрикою лучше, ніж в Києві, хлоп, Харків розібрали. А ми у Львові побудували технопарк сучасний там на 3000 місць, хлоп, на другий день прилетіла ракета, розібрали технопарк. Розумієш? Вони просто реально задовбали. Відновили, не відновили. Люди в себе включать розетку і побачать, є світло чи нема. Не треба розповідати, що, шановні москалі, ви туди били, ви нам розбили, а ми це відновили. Так що, прошу дуже, можете знову сюди бити. Ну що то за бред якийсь? Ми з однієї сторони себе обмежуємо в свободі слова, розуміючи наслідки, а з другої сторони можновладці просто-напросто з трусів вискакують, лиш би похвалитися, що вони там ще щось зробили. Знаєш, от там згадували ми з тобою Зеленського про електрику, а ти ж не забувай ще обіцянки не тільки про літаки, а гігават де? Де гігават? Цей веселий гігаватник мені обіцяв гігават. Розумієш? І оце все воно, ну реально, воно просто-напросто, і це ми говоримо про стан війни в країні. Про те, що за кожен язик має бути відповідальність. Я пригадую, як якась там інфлюенсерша чи блогерша там десь опублікувала, як летить ракета. І СБУ приїхало, і там її там і вздовж, і впоперек. Ну, коротше, ну не посадили, але ж вона ж сволочі, всі знали прізвище цієї сволочі. А нащо? Тут ти, бляха, береш любого міністра, любого дотичного до цієї всієї шляпи, так вони більше повідомляють росіянам, москалям, як я кажу, дорозвідка робиться, знаєш? Тобто десь щось прилетіло, а потім така дорозвідка. А, попали. А потім, знаєш, типу, відновили. О, ми відновили. Нафіга? Пам'ятаєш, як прилетіло в міст по дорозі на Румунію, там в Одеській області, що міст от розфігачили і так далі. Якийсь дурень біжить з телефоном, фотографує, а от дивіться, отут прилетіло, отут дирочка, от там от машина горить, а от там от все попали, там розбили цього моста. І що? Я щось не чув, щоб його посадили. Такі речі мають відбуватися публічно. Кримінальна справа. І там нема що розслідувати довго. Ти виклав інформацію, зробив дорозвідку для ворога. Все. Кримінальна справа, державна зрада. 3, 4, 5 показових судів і ця шляпа припиниться. Але ж, ти ж розумієш, оманські зустрічі не дають спокою Зеленському. Він ще не доробив. От в нього є зараз дві проблеми. Золотий парашут, щоб було куди свалити, і доробити, щоб потім його не доганяли. І причому не тільки українці. Бо я так розумію, Аб'язов він на себе в Омані набрав, виходячи з того, що він зараз робить. Ну, а щодо Залужного, я сказав, доповідь закінчив, в принципі. Тут добавити нема що. Хай Береза, той, що Юрій, назве мені номера бригад, які там стояли. Саме бригад. Не окремий батальйон, посилений артою і замінованим Чонгаром,
а іменно бригади. 4 штуки, він сказав, номера в студію. Дивись, у мене одне уточнення і одне запитання уточнююче до тебе. Уточнення таке. Чи пам'ятаєш ти фоточку Арахамії Подоляка на Яворівському полігоні? Пам'ятаю наслідки цієї фоточки, не тільки Що фоточку. сталося? Вони сфоткалися, розказали, що туди їдуть іноземці, добровольці допомагати Україні. Розфігачило там все. А тепер наслідки. Наслідки такі, що так сталося, що потім цими іноземцями взагалі ніхто не займався. Вони розповзлись по Україні, шукаючи собі бригади. Мені, наприклад, дзвонив, дай Боже здоров'я йому, побратим, Грузинський легіон. Мамука? Так. Каже, слухай, в мене от бойці є, може ти візьмеш? Кажу, я не можу. Мені дали добро тільки набрати 1 роту. Коли в мене тут 500 чоловік приїхав, кажу, в мене тільки на 1 роту я можу набрати, окрім того, що я набираю. Женя Дикий дзвонив, там приїхали якісь з французького легіона пацани і так далі. Тобто вони розбрелися, вони шукали, куди би то пристроїтись, якусь частину, щоб піти воювати. Я тобі більше скажу, мені телефонували тоді хлопці з бригади Галіль, це ізраїльський спецназ, снайпери, які сказали, що нас нікуди не беруть. До вас можна жити? Я піхота, звичайна піхота, розумієте? Ви той рівень, ну, до якого нам ще рухати. Вам треба спорт, кудись туди. І ти будеш сміятися, я домовлявся, щоб їх забрали, і їх через Дніпро перекидали. Так от, ну, це не нормальна ситуація була. Але найстрашніше, що ані Арахамія, ані Подоляк не відповів за те, що за ту фоточку і за наслідки. Це головне. Там, по-перше, там були загиблі, раз. По-друге, там був таке поняття, зразу виникло, дізмораль, да? Тобто деморалізація цієї всієї історії. Ну і потім вони настільки відсторонилися від того, бо їм же ж впадло було за фоточку відчитуватись. Вони просто відсторонилися від того. До нас їхали добровольці, москалі платять сумасшедші деньги, собирають по всім Африкам, по всім Індіям і так далі, і по Пакистанам. А до нас їхали люди, потім вже цю історію вже взяли під крило ГУР. От, і вже всіх туди, всі просто вже були, оформлялися в ту сторону. Але знову ж таки, зараз наслідки які? Що робить Сирський? Так він же ж ці іноземні легіони розформовує і передає в штурмові війська. Скажи мені, будь ласка, питаннячко все-таки уточнююче. А нафіга це Юрій Березі? От нафіга він за... Ми ж розуміємо, будь-який похід до Мосійчук узгоджений з Банковою. Ну це ж всі розуміють, бо вона дійсно професійно відпрацьовує тільки один порядок денний. Йому це навіщо? Я чесно кажу, я не знаю. Я зараз, знаєш, ми можемо тут фантазувати, якби він там був би, знаєш, сидів би вічно в тилу, ну, я би сказав би, не хочеться штурмувати посадки. Ну, наскільки я знаю, що Юра Береза все-таки повоював, розумієш? І от для мене особисто це була загадка. Ну, тобто, коли ти виходиш накидувати гівна, як мінімум, давай хоча б аргументи. Ще раз наголошую. Я не можу сказати щось в цьому ключі, прорахувати, нафіга воно йому. Розумієш, для мене просто це в голову не вкладається. Для того, щоб, розумієш, мені взагалі історія, коли ти, дивися, ти солдат, допустим, да, там, ладно, окей, я майор, я можу коментувати щось на рівні організації, там, батальйонного ділянки оборони, там, чи якісь операції продумувати. Можу, в принципі, якщо нормальні заступники, можу ще сообразити тему десь так на рівні бригада. Все, я далі не полізу, в мене немає ні освіти, ні посади, ні досвіду. Правда, я не можу вище командувати фронтом, там, напрямком, ОК і так далі. Бо це не мій рівень, і тому я його не коментую. Я завжди, як коментую щось військове, я кажу, коментую з точки зору тої інформації, яку маю відносно свого досвіду командир, грубо кажучи, батальйона. Все. Якщо хтось хоче залізти в якийсь там оперативно-тактичний, стратегічний рівень, то це вже треба мати розуміння, треба мати освіту, треба мати досвід такого планування таких операцій, бо треба мати інформацію, що в противника, що в тебе, які резерви там, які тут і так далі. Розумієш, от дехто може дорікнути, сказати, слухай, ти ж про Курську операцію говорив, кажу, я говорив не з точки зору її планування, а з точки зору успіху, 1, 2, 3, 4, 5 в контексті рейду, і з точки зору провала, 1, 2, 3, 4, 5 в контексті того, що Сирський посадив ДШВ в окопи, замурував статичний фронт
І їх просто почали розбирати з повітря, бо в нас немає ні переваги в повітрі, там, ні переваги в артилерії. А якби ми далі пішли би рейдом, можливо, була б друга історія. І, в принципі, Залужний, до речі, теж про це казав колись в своїй статті, що питання заходу на Курщину було. Крок А, ми всі розуміли, яким мав би бути крок Б. А кроком Б хтось переконав Зеленського, що суджу поміняють на Маріуполі, треба держати любою ціною. Ну, ціна вийшла тільки дорога. Але справа в тому, що якщо Зеленський, як каже Береза, ну він же ж нас, понімаєш, він нас тупенький трошки, він нас не на то вчився, він цивільна особа. Ну то Сирський же ж мав розуміти, що суджу на Маріуполь міняти ніхто не буде, і тримати таку ділянку фронта, вклавши десантуру в землю, ну це було глупо. То якщо Береза з однієї сторони хоче виправдати недолугого Зеленського, який крім сцени ні в чому не розбирається, ну окей, ну тоді ще раз наголошую, біля нього є Сирський, головком цілий. Ну, коротше кажучи, на що воно Юрій, я не знаю, серйозно кажу. Я не знаю, що він поліз в цю шляпу саме таких коментарів. Але я дивлюся, це стало зараз модно. Модно, дуже багато хто починають саме накидати на головкома, комусь квартиру, кажуть, дали, комусь там ще якісь плюшки. Ну, я не знаю, який резон був Юрій в цій ситуації залазити. А можливо, не дають покою накиди всіх на Хомчака, який зняв з Київщини єдиний батальйон танковий. А вони з Хомчаком на Іловайськ ходили. Я не знаю, ну, можливо, таким чином хоче виправдати якісь провали попередників, розумієш? Бо саме відведення військ, саме оті всі речі, пам'ятаєш, вони ще робили таку історію, це ж було при Хомчаку, до речі, треба нагадати. Оптимізація ЗСУ. Ми називали це скорочення, вони казали, ні, це оптимізація. І вони почали реально скорочувати ЗСУ. Це при Хомчаку. І що відбулося? Вони оці БТРГ, як ми кажемо, да, там батальйонна група посилена, батальйон посилений реактивщиками і артою, вони почали забирати арту. Я там зараз не можу сказати за всі батальйони, але в багатьох підрозділах саме почалося оце поняття забрати від них арту. І от це було при Хомчаку. Ну, можливо, Береза хоче таким чином, знівелювавши роль Залужного, виправдати прорахунки і відверту недолугість Хомчака. Ну, за Іловайськ не буду казати, я там не був, хай кажуть ті, що були. Але відео всі бачили, хто як, що до чого. І нараду в кабінеті Коломойського багато хто про це писав. Ну, я не знаю. Коломойський і Мосійчук, це ж, ну, Коломойський і Мосійчук, вони ж не посварилися, правда? Давайте поговоримо про інше, про те, що є і позитивні новини. Ну, дійсно, є хороше, і треба на цьому закінчувати на позитивному на всьому. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, до речі, як ви вважаєте, ви бачите теж, що триває атака на Залужного, чи не бачите? Чи може це знову, це нас плавить? Але, знаєте, ну, от дуже цікаво, що коли треба було захистити країну, то Залужний тримав і всі його обожнювали. А зараз трохи спокійніше комусь здається. Ні, ситуація навіть гірше стала. І почали накидувати. Це нагадує те, що відомий вислів, який приписують Аугусто Піночету, що коли починається війна, кличуть солдата і згадують про Бога. Як тільки війна закінчується, солдата судять, а про Бога забувають. Війна ще не закінчилася, а вже це відбувається. На жаль. Так от, про позитивні новини. Друзі, до речі, не забувайте писати, звідки ви дивитесь, що ви думаєте, підписуватись, коментувати, поширювати і ставити вподобайки. Файники на каналі Ігоря. Не забувайте, це дуже важливо. Він дуже ретельно перевіряє, ви йому лайк поставили чи файник. Ігоре, дивись, заява, яка надихає. Нарешті зайнялися проблемою і вирішено майже питання збиття шахедів. Була доволі жорстка розмова щодо роботи мобільних вогневих груп. І найближчими днями керівники областей, повітряні сили ЗСУ і Міністерство оборони України повинні забезпечити додаткове посилення компоненту мобільних вогневих груп у загальній системі захисту визначених областей. Це заява знову Володимира Зеленського. Ну, от відверто, так жорстко і ультимативно, що я навіть став як по команді струнку. Ну, на всяк випадок. А особливо сподобалось оце. Повинні забезпечити додаткове посилення компоненту мобільних вогневих груп. Вогневі групи, посильтесь. Раз, два. Сонце, стій. Раз, два. Ну, це тільки так. Мені цікаво, а де будуть брати людей, техніку та засоби посилення МВГ? Треба ж навчати їх ще, чи такі дрібниці, що у мене не цікавить, він вважає, що все є на складах, люди вже набрані і навіть навчені.
І цікаво, чи запитає Володимир Олександрович головкома ЗСУ пана Сирського про МВГшників, яких раніше зняли з цих позицій і відправили у піхоту тоді, і ми маємо зараз проблему. Як ти вважаєш, все ж таки це ж, нарешті президент зайнявся, не каву п'є, не чай п'є, навіть не світлом займається, піклується про МВГ. Знаєш, я сьогодні дивився відео, русаки розповсюдили, як Гербера летить, і в неї з Гербери вискакують FPV-дрони. Так. Да, бачив? Тобто матка летить, і з матки вискакують дрони. Матка виконує функцію ретранслятора. Ну, що я скажу? Давай так, якщо ми говоримо про мобільні вогневі групи, то якраз таким чином їх дуже легко можна буде і нищити з боку, вороги зможуть наших хлопців знищувати. Але взагалі, якщо брати цю історію, мобільні вогневі групи себе не віджили, я вважаю, тому що в нас є дуже багато цілей, які можна відпрацьовувати мобільні вогневі групи. Чи потрібно їх посилити? Потрібно. Чи є чим посилити? Є. Я тобі скажу таке, якщо ми будемо говорити про те обладнання, яке використовується для мобільних вогневих груп, то окрім хороших мобільних вогневих груп, є леви на іржавих корчах. Да? Тобто, і питання в тому, наскільки довго це зможе триматися, з врахуванням того, що росіяни прискорюють шахеди. Ну, ти розумієш, да? Як же шахеди починають використовувати реактивні двигуни, то для мобільної вогневої групи це, звичайно, буде дуже важко. А якусь там матку Герберу вони дійсно зможуть підбивати і нищити. Я до чого це все веду? Ми говоримо зараз про насичення території України. Росіяни міняють маршрути. Отже, вся територія України має стати суцільною мобільною вогневою групою. Непогане засоби ураження – це так звані антидронові дрони по боротьбі з дронами. Да, от те, що зараз популяризовують, і в тому числі я дуже вітаю цю історію. Чому? Єдина наша проблема в чому? Що на кожного дрона, який ми випускаємо в боротьбі в погоню за шахедом, треба, щоб сидів оператор. Поки ми не маємо машинного зору, поки ми не маємо можливості управляти роєм дронів, коли одна людина управляє цілим роєм, в цьому напрямку треба, звичайно, працювати. Тоді, можливо, зникне необхідність мобільних вогневих груп. Але на сьогоднішній день я бачу і я чую, коли літають шахеди, я менше чую роботи мобільних вогневих груп. Серйозно. От я дивився історію, коли за допомогою F-16, буквально сьогодні теж відео в телеграм-каналах вискакувало, коли F-16 підбив російського шахеда. Ну, типу, суперово, красиво, все летить, бах, використав пушку і так далі. Але ж це ж, знаєш, це як би так сказати, це дорого багато. Бо, по-перше, різниця в швидкостях, з такого винищувача такий ризик, особливо на тлі роботи ППО, є ризик того, що своє ППО може збити літака і так далі. Тобто літаками ганятися за шахедами, можна, але не F-16. Тому дуже недооцінена роль малої авіації. До речі, пам'ятаєш цей скандал, що був в Чехії, де президент Чехії Петр Павел сказав, що дати Україні передати 4 літаки, так би мовити, малої авіації, яких називають Елки, да? На них, до речі, ми вчилися ще літати колись. Так от, і там зараз відбувся скандал. Але мала авіація якраз в боротьбі з шахедами досить теж непогана історія. І саме головна наша проблема, мобільні вогневі групи по суші, ладно, а що робити Одесі? Русаки заходять з моря. Там мобільна вогнева група не спрацює, не дістане. Тому оці всі моменти, то, що Зеленський сказав, що треба посилити, окей. Я нашому меру міста написав десь, певно, декілька місяців назад, що набираються курси на винищувачів шахедів. Курси для роботи операторів винищувачів шахедів. І ці курси, для військових безкоштовні, для цивільних за гроші, але кожне місто могло би підготувати декілька груп винищувачів шахедів, які би могли би саме цим займатися. І тут для цього не треба навіть армію набирати, тому що в нас є ще ДФТГ, в яких є дуже багато ветеранів, пенсіонерів Збройних сил України, які хочуть бути далі корисними. Їх просто треба навчити. Розумієш, я навіть записався в цю групу, це Маша Берлінська, до речі, цим займалася. Я навіть записався в цю групу, але вони сказали, що треба спочатку потренуватися літати на FPV.
Ну, мій стан здоров'я, моя вестибулярка настільки вибита, що я не можу літати на FPV, тобто 2-3 хвилини і все, і мене там тошнота, головокруження і так далі. Ще на великих висотах можу, а на малих висотах, як ото хлопці літають і дівчата, для мене це вже, ну, все, здоров'я вже мені цього не дасть зробити. Вот. І до чого я це все веду? Що це ж в кожній області, кожне місто може підготовити таких фахівців, це недорого, але такі фахівці могли би тримати рубежі якраз таки в боротьбі проти дронів. Навіть не то, що там проти ракет, понятно, ні, але проти дронів, так, можуть. І вони можуть з цим боротися. Ще раз наголошую, ми мусимо дійти до історії не тільки, що мобілізація і мобілізовані військові Збройних сил України мають захищати країну. А тил буде сидіти і споживати, насолоджуватися відосиками в Телеграмі, як ми героїчно збиваємо щось. Я вважаю, що тил може також долучитися до цієї історії, через ті самі ДФТГ, через підрозділи, які навчаться працювати проти дронів за допомогою винищувачів. І зараз я не про літаки, а саме про дрони. От. Молодь треба вчити, впроваджувати цю історію в школах, в університетах. Ну дивися, ну ми ж розуміємо, що русаки зайшли в довгу війну. Ну, миру сьогодні не буде і завтра не буде. Якщо буде якесь перемир'я, то все рівно потім буде знову війна. Нам потрібно робити з України мілітаризовану країну, яка вся може захищатися. Одні ЗСУ самі себе не мобілізують і самі цю війну не вивезуть. Ми закінчуємося. Хлопці, дівчата на передовій закінчуються. Ну, а те, що Зеленський сказав, поїзд стой, раз-два, ну, окей, поїзд став, а далі що? Так що, так от я думаю, тут треба комплексно. Щось не дуже весело закінчується ефір, але що можу сказати? Це життя. Якщо закривати очі, то буде тільки гірше. Якщо дивитися на проблему і шукати можливість її вирішити, то тоді не тільки проблема вирішується. Життя стає краще і легше. Україна розпочала контрнаступ на стику Дніпропетровської та Запорізької областей. Про це кричать російські воєнкори. Атака відбувається на декількох ділянках фронту. Атаки почалися з настанням туманної погоди. Ну, тобто, туманна погода – це хорошо від дронів для нас, для тих, хто наступає. Вот. А питання, що в росіян зараз реально проблеми зі старлінками і управлінням військами, це є. Але і у нас ця проблема теж є, бо не всі волонтерські старлінки вже запрацювали. Хоча напрямок правильний. І обмеження швидкості переміщення старлінків, які використовують русаки на дронах, теж правильно. Тут можна похвалити в певній мірі. Єдине, що робиться, вибач, опять все через жопу. Ну чому разом з російськими старлінками на передовій лягли і наші? Ну просто. Дивись, у нас нічого просто не буває. Ігоре, хочу подякувати сьогодні за сьогоднішній ефір і до зустрічі з тобою за деякий час. Як завжди, тримаємося, все буде Україна. Слава Україні! Героям слава! Друзі, хочу вам подякувати за те, що ви дивилися цей ефір. Ну, те, що ви були активні, це окрема подяка. Працюйте з інформацією, використовуючи своє критичне мислення, вміння аналізувати, ви будете розуміти, як мінімізувати негатив і отримати максимальний позитив для держави. Ну і головне, це, пам'ятайте, допомога ЗСУ. Приєднуйтесь до ЗСУ, донатьте на ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка запорукує того, що Україна є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Не буде ЗСУ, не буде сил, не буде не лише майбутнього. України не буде. Тому гуртуємось всі навколо інтересів ЗСУ. Тоді, справді, все буде Україна. Дякую, що дивились, підписались, поставили вподобайку, прокоментували, поширили і напишіть, чи був цей ефір інформативним. До нових зустрічей. Па-па.